можно уже все. Да-да-да-да-да-да-да. Это не дьявол, только работа. Василки! Готовы? Давай, Василки. Ми навчали групу військовослужбовців. Вони пройшли і склали іспит на рівень CLS Combat Lifesaver, тобто боєць-рятувальник. Це навчання займало в них фактично близько 6 діб. Були сформовані окремі також симуляційні дні, щоб людина не тільки пройшла теоретичне навчання і склала іспит, а й поза аудиторією, поза спортзалами вона змогла потренуватися ось в таких умовах. Починаємо. Перші 4 дні була робота в аудиторіях, яка окремо описувала кожен стан. Коли ми завершили таку, скажімо, теоретичну частину, ще один день у нас був безпосередньо іспит. Кожен військовослужбовець індивідуально врятував свого постпораненого по чек-лісту. Частину людей склали, частина була відправлена на перездачу. Найкраще з них опинилися на інструкторському курсі. Здебільшого для цього підрозділу це були люди, в яких вже були навчання до цього моменту. Давай, держи, так. Новачок такий був перевтілений людей, які, в принципі, мали невеликий досвід. Видно дуже велику відмінність, та, які вони були на початку і які вони зараз. Це досить суттєво підвищить боєздатність підрозділів. Чим більше людей знають медицину, більше шансів залишитися живими. Командор! Командор! Дежека! Не автоматывать! Автоматы! На початок симуляції. Це був тест біотехніки. Плюс. І в кінці такі вже травматично.